А більше про економічну ситуацію на Росії, а ще про ціни на нафту та бензин в Україні поговоримо з Олегом Гетманом, економістом, координатором економічних груп, економічної експертної платформи. Пане Олеже, вітаю вас, слава Україні! Вечір добрий, героям слава! Пане Олеже, російський рубль, схоже, намацав минулорічне дно, знову падіння, до того ж стрімке. З вашої точки зору, з чим це може бути пов'язано? Це, безумовно, пов'язано виключно з однією причиною. Російський бюджет суттєво недоотримує доходи, починаючи з початку року, січень, лютий, березень. Є значні втрати надходжень. В першу чергу це нафтогазові надходження, які надходять у валюті. І тому була обрана така стратегія, та в принципі не залишається нічого іншого, чим латати диру в бюджеті. Це поступово підвищувати курс, щоб відповідно з цих доларових доходів, які скоротились на 45%, але щоб з них отримувати хоча б якісь додаткові надходження. Тому поступово опускається курс, поступово девальвується курс рубля, і цей процес буде продовжуватися. Ну, а штормить не лише курс валют, а загалом банківську систему РФ. Приміром, найбільший банк ВТБ заявив про рекордні збитки у 9,5 мільярдів доларів. Як взагалі зараз виживають російські банки? Ну, багато з них, наприклад, уже відключені від Свіфту. Да, в банківській системі склалась цікава ситуація. Багато системних банків протягом всього минулого року поступово відключались від SWIFT. Спочатку великі системні банки, потім інші комерційні банки. І десь приблизно 80% банківської системи, якщо брати по обороту, були відключені. І саме в цих банках спостерігається найбільший відток капіталу, найбільший відток вкладників. І вони отримали суттєві збитки від 400-500 мільярдів рублів до 700-800-900 мільярдів рублів. В той же час невеличкі банки, маленькі банки, які ще працювали там з іноземним капіталом, вони ще відчувають себе більш-менш. І тільки-тільки от на початку 2023 року вони почали замислюватись про вихід з Росії, про продаж російських активів і таке інше. Поки що вони на плаву, але ситуація погіршується щомісяця для них. Ну, ми знаємо, що в доларах виручка в них падає, а от в китайських юанях навпаки зростає. Юань вперше перевищив долар за місячним обсягом торгів у лютому. Ну, а в березні ця різниця стала ще більш помітною. А що це? Це спроби, ну, якби перебудувати економіку, і чи вдасться це взагалі? Безумовно, єдине, що яке таке певне рятувальне коло, яке залишилось у Росії, коли від енергоресурсів відмовилась більшість країн світу, майже всі розвинені країни, і від газових надходжень, і нафту максимально скоротили, буквально дві країни Європи залишились ще купувати російську нафту, то, на жаль, в цій ситуації це рятувальне коло кинули Росія, Китай, Індія, Туреччина, які скуповують, ну, за дуже низькі ціни, але все одно скуповують російську нафту та газ. Є певна межа, безумовно, всі обсяги, які йшли в Європу, які йшли в інші країни G7, замістити не вдається, але якісь певні обсяги по низьким цінам, нижче прайскепу, що є добре, ці країни, великі азійські країни з населенням там близько 3 мільярдів людей, скуповують, і ці обсяги зросли, безумовно. Це єдине, що поки що трохи рятує Росію від значного краху федерального бюджету. Ну і один із головних факторів не на користь курсу аж ніяк валюту Росії. Ну, падіння, звісно, експорту. РФ почала менше продавати за кордон. А наскільки зменшився експорт і чого почали продавати менше, хоча пів відповіді точно відомо? Ну, там склалось безліч різних причин від, скажімо так, експорт газу
Росія сама собі вистрілила в ногу ще минулого року, коли вона припинила експорт в ЄС. Після цього відбулося те, що відбулося з газопроводами. Розслідування ще триває, але підозри знов таки падають на Росію, яка додатково собі обрізала саме самостійно газові потоки. Щодо нафти, то країни ЄС, країни G7 відмовились повністю від нафти РФ і додатково ввели унікальний механізм для всіх інших країн. Це price cap, це обмеження по ціні до $60. Зараз надважливо цей price cap вже поступово знижувати, бо ціни світові на Brent впали, ціни на Urals взагалі торгуються близько $48-49, тож price cap варто рухати, і ми на цьому, наша експертна група наполягає на цьому, коли ми спілкуємося з міжнародними партнерами. Тож 60 треба переключати вже на 50, верхні обмеження, і потім через ще кілька місяців на 40 вже склались ці фактори, щоб це зробити і ще більше мінімізувати надходження до російського бюджету. І от ціна на нафту на світових ринках продовжує знижуватися. В чому причини, так, якщо можна розлого? І головне, чи вплине це, зокрема, на ціну бензину в Україні? Ну, головне питання, напевно, для нас. Безумовно, ціна на бензин вже почала падати. Ми бачимо, що якщо вона була ще там кілька місяців тому там за 50 гривень за літр 95-го, то зараз вона вже менше 50. Я бачив і 48, і 47, і навіть 46 гривень за літр. Тож ціна падає, і вона далі буде зменшуватись до того часу, поки не повернуться в нас акцизи знов на бензин, що приведе їх знов до рівня трохи більше за 50 гривень за літр 95-го. Щодо ціни на російську нафту, вона теж знижується. По суті, вона трохи корелює до з різницею десь в $25-30, вона корелює з Брентом, і знижувалась вона всі попередні три місяці. Єдине, що трохи збила цю динаміку на падіння. Падіння відповідно було через те, що, по-перше, очікували рецесію в цьому році, не таке економічне зростання, як очікувалось до цього. Тож очікування відповідно були нижче, і щодо попиту на нафту теж очікування були нижче, тож ціна почала потроху падати. Крім того, Китай, який зазвичай бурхливо зростає, цього року теж не очікується зростання більше 4-5%, тож відповідно всі ці очікування призводили до зменшення ціни на нафту. Але от кілька днів тому, на жаль, низка великих виробників зменшила свій видобуток сумарно на 1 мільйон барелів. Причому Росія зменшила з цього мільйона на 0,7 мільйона, зменшила Росія видобуток, плюс більш зменшила Арабські Емірати, і падіння ціни припинилось, і навіть вона трохи зросла, на кілька доларів зросла. Але зараз вона знов стабілізувалась, і знов певна рівновага відповідно того, що буде у світі, які події ближчим часом будуть у світі, вона буде рухатись в той або в інший бік. Зараз ціна на Урал знов в межах $50 за барель, що на $20 менше, ніж очікувала Російська Федерація, яка в бюджет заклала $70. І відповідно кожен місяць від нафтогазових доходів російський бюджет недоотримує близько трильйона рублів. І той дефіцит, який вони планували на рік, всього 2,9 трильйона, він вже вибраний за три місяці. Тож близько там 2,6-2,7 трильйона вже розрив в федеральному бюджеті. За підсумком року ми можемо очікувати 8-10 трильйонів дефіциту, що по суті з'їсть всі резерви, які зараз є в фонді національного добробуту, і трохи там резервів у Центробанку. Тож сподіваємося, що така динаміка, от як зараз воно буде так і рухатись, і до кінця року ці резерви вони проїдять. А дуже коротко, пане Олеже, буквально півхвилини залишається, але є ще Індія і Китай. Вони постійні клієнти російської купівлі нафти. Чи можливо збільшення поставок, тому що вони фактично допомагають триматися на плаву? Незважаючи на те, що вони є і вони залишились клієнтами, вони теж думають в першу чергу про себе.
І коли країна, великий видобувач, залишився без інших партнерів, і по суті його покупцями є 2-3 країни, то вони по суті зробили свій неформальний картель, і вони тепер диктують ціни на російську нафту. Тож вони викручують руки в свою користь цими всіма засобами, якими тільки можуть. І вже, я ж кажу, вони опустили значно нижче прайс-кепа, вони купують по 45, по 47, по 48 доларів. І далі, я думаю, вони будуть ще більше знижувати ціну. Тож при собівартості 30-35 доларів Росія дуже скоро буде заробляти кілька доларів на барелі і все на цьому. Ну так, абсолютно. Вони грають на тому собі на зиск, і це абсолютно нормальна їхня позиція. Дякую, пане Олеже, за цю розмову. Дуже докладно. Це Олег Гетман, економіст, координатор економічних груп економічної експертної платформи, був у нас на зв'язку. Дякую вам. На все добре. На все добре.